І тому так важливо було до 1 квітня скасувати цей зашморг на шиї громадських діячів. Одна справа говорити на телеефірах, інша справа реально робити, за що ти відповідаєш в парламенті. Це результати голосування. Тоді, 22 березня, фракція «Батьківщина». 5 чоловік. 5. Юлію Володимирівну. Відсутня. По суті, тиждень сесійний позачерговий. І тому я особисто багато місяців назад була запрошена патріархом Єрусалимським. Рейтинг політичних маніпуляторів. На жаль, серед лідерів Юлія Володимирівна. А можна журнал той, що ви з собою принесли? Як формується бруд? Якщо ви купите оцей журнальчик, і це називається рейтинг, хто з політиків говорить найбільше неправди. Наскільки треба вже не поважати людей, не поважати себе, щоб отакий бруд практично ганяти. І особливо мені не сподобалось те, що з одного боку захищають громадських активістів одних, а інших кажуть, що вони неправильні, погані активісти або журналісти. От я думаю, таких подвійних стандартів теж треба уникати. Дякую.